пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і Panasonic Lumix GH7 мене бісить. Ви не повірите чому. Ви ніколи і не за що не вгадаєте, по якій причині, але я можу собі уявити, що дехто з вас зрозуміє мої страждання. Деталі я починаю пояснювати ось на цьому тайм-коді, але загальну картину маю надати зараз. У минулому відео я казав, GH7 мені подобається ледь не більше, ніж S5 2X, на якої знімаю це відео. І єдина причина, чому я віддаю перевагу фулфрейму, тому що розмиття фону буде сильнішим, а мені це візуально дуже сильно подобається. Вважайте це фетишем, якщо хочете, але коли я знімаю відео на GH7 і бачу текстуру шпалер позаду, це бісить ледь не більше, аніж всраті кольори на Canon R6. І чим далі я від цього відчуття, тим мені спокійніше, бо тим менш огидно мені монтувати відео. Бо якщо мені буде огидно монтувати відео, ви нові матеріали будете місяцями чекати. Навіть довше, ніж чекаєте за. То чому ж GH7 мене бісить? Ну, окрім причини, яку я назвав. Тому що за два, по суті, тижні тестування і майже за місяць експлуатації більш загальної, в камері знайшлось настільки багато нюансів, загалом нюансів, що будь вони всі позитивні, я б вже виставляв S5 M2X на продаж і збирав би гроші на спідбустер під мікро 4.3. До речі, спідбустери під мікро 4.3 є не лише на Canon EF, але навіть на M42. І коштують вони удвічі дешевше. Майте це на увазі. Однак доля сталася так, що розподіл позитивних до негативних фішок стався десь 95:5. Тобто я на остілечки від того, щоб обрати собі камеру на мікро 4.3. Ось на стілечки, ось стілечки не вистачає. Це як от у мемі із Зоряних війн, коли все ідеально, на 98% мене це виводить із себе більше, аніж коли все ідеально на 80%. Ну вибачте, ну така я людина. І щоб ви зрозуміли, наскільки часто переваги GH7 змішуються з недоліками, я буду структурувати відео по принципу бочка меду, ложка дьогтю. Або бочка ложка, або мед дьоготь, як вам буде зручніше. Ну або я, що мені в голову прийде. Поїхали. Почнемо з бочки меду. Камера по розмірам, по суті, як S5 2X, тобто така ж сама, як і GH6. Навіть клітки під них взаємосумісні, якщо не помиляюсь. Якщо ви хочете від камер MFT компактності, то це не про GH7, але якщо ви хочете професійну ззовні камеру, а не мильницю типу S9, то GH7 підійде під задачу ледь не краще, аніж S5 2X. Ложка дьогтю в руках GH7 відчувається більшою, аніж фулфрейм. По-перше, бо екранчик виступає назад більше. І по-друге, отвори під ремінець не внутрішні, а зовнішні. При цьому бочка меду ергономічно мені особисто GH7 подобається більше. Микиті з каналу Nextdoor Review навпаки, тому це суб'єктивна позиція. У камери є фізичні блокування колеса режимів і блокування коліщаток опцій окремо. У мене з S5 M2X проблем зі зміною витримки не виникало, бо я одразу виставив кут затвору і синхроскан. А коли зміню випадково витримку, то завжди помічаю це тактильно. Але це все рівно круто, бо я впевнений, є люди, яким це дуже-дуже важливо. Ложка дьогтю, перемикач блокування дуже тугий. Занадто тугий, я б сказав. І в перемкненому стані у нього і зачепитись немає за що, щоб перемкнутись назад. Тепер лємомедок. Кнопок у GH7 більше, ніж у S5 2X. Є аж два індикатора запису відео, вони ж телелайт. У S5 M2X їх аж нуль. Їх немає. Далі кітовий об'єктив. Медок. Медище. У GH7 кіт просто зірвав мені дах. По-перше, стабілізація в ньому запевнила мене, що мені потрібен стаб на об'єктиві, а не на камері, не на матриці. Чому, я поясню окремо. Про це гарантовано відео вийде окреме відео. Але якщо коротко, мені не треба кращий стаб. Мені треба правильний стаб. І я впевнений, що вам
також. По-друге, сам об'єктив значно краще підходить під зйомку бі-ролів і буквально трошечки гірше під зйомку А-ролі. Бо 12-60 у MFT – це 24-120 в фулфрейм. Це абсурдно універсальна оптика, ще й зі стабом. Та ще й світлосильніша за кітовий об'єктив 20-60 на L-mount. По суті, світлосильніша. Бо тут F2.8 на 4 проти F3.5 на 5.6. Це найкращий кітовий об'єктив, який я бачив. Ще й від Leica. Тому оптично це бомба. Та ще й суцільно металева бомба. Я про цей об'єктив буду писати наступне відео, яке я пишу після цього. Про Leica Elmarine 12-60. Про це буде відео, бо це реально, це найкращий кітовий об'єктив, який я можу собі уявити. Дьоготь – це сенсор MFT. І я не про яскравість картинки, бо як мені пояснили в коментарях, і я згоден, що невірно про це казав, кроп-фактор не впливає на безпосередньо яскравість, експозицію, лише на бокешку і фокусну відстань. Менший отвір, менше світла, але чим менше сенсор, тим менше йому світла і потрібно. MFT впливає на те, що кітовий об'єктив під біроли підходить значно краще, але на А-роли треба зовсім іншу оптику. Бо, наприклад, спідбустер Viltrox EFM2-2 плюс Yongnuo YN35F2 надають мені фулфрейм еквівалент 2.8, що дуже непогано. Але я знаю, що F2 мене влаштовує майже ідеально. Я знаю, що вам на це може бути начхати, тому і казав у минулому відео, що вам може підійти GH7 краще, ніж мені, але мені важливо, щоб картинка була така, як мені треба. І я можу лише пояснити, чому саме. А важливо вам це чи ні? Це ваші справи. І я також не згадав, але 35 мм плюс спідбустер дає 50 мм, а мене бісить той факт, що мені треба 50 мм виставляти камеру майже в стіну. Мені треба 35 або 40. Далі LEMOMEDOK. Матричний стабілізатор на S5-2X гірший за оптичний на об'єктиві 12-60. Гірший для конкретно моєї роботи. Але об'єктивно гірший, вибачте за каламбур. Орієнтуюсь я, якщо що, по Canon EOS R6 M1. Там він під мої завдання був божественний. Навіть на 50 мм без стабілізації в об'єктиві. І у GH7 на кіті він на 99% аналогічний. Наголошую, на кіті, на кітовому об'єктиві, не на матричному стабілізаторі самої камери. Сам стаб? Так, кращий за S5 M2X, але не настільки, щоб я звертав на це увагу. Оптичний стаб у об'єктива – це... Це круто. Втім, GH7, в принципі, дуже по-ідіотськи працює зі стабом на об'єктиві. Кожен з об'єктивів, а в мене було під огляд GH7, їх аж 4, 2 відносно нових і 2 старих, кожен об'єктив перемикав самостійно режими роботи стаба. І маразм у тому, що Panasonic відключає функцію, не пояснюючи чому саме. Тут прямо от в очі це лізе. Якщо ви відключите OIS на кітовому об'єктиві, матричний ви увімкнути не зможете. І ні, це він не увімкнений, бо картинка трясеться як холодець. Далі LEMOMEDOK. Дверцята у GH7 зроблені краще, ніж у S5-2X. Вони надійніше відкриваються і швидше закриваються, хоч і потребують певного звикання. Трішки дьогтю, отвір під пустушку. Він не суцільний. Він, трясся б його взяло, зроблений діркою, отвором, невеличким отвором посеред дверця. Я спочатку не зрозумів, а потім як зрозумів, і зрозумів я, коли намагався встановити пустушку для зйомки відео. Якщо у вас занадто широкий кабель USB або кабель-пружина, то забудьте. Це, втім, не критичний недолік, бо на відміну від Canon, ви можете знімати, не закривши кришку під акумулятор. Я не встиг перевірити, знімається кришка чи ні, але ідею вам подаю. І, важливо, Panasonic цей нюанс теж враховує і випустила окремий адаптер, окрему пустушку, спеціально, по суті, для GH7. LEMOMEDOK. Автофокус. Ви не повірите, наскільки автофокус крутий у GH7. Знову ж таки, у GH7 він блискавичний, швидший за Sony, скажімо, FX30, і швидший за Panasonic S5-2X. Але дьоготь.
Дьоготь у тому, що автофокус може і швидкий, але він не такий ціпкий. Якщо ви хочете, щоб картинка у вас не стрибала, коли ви знімаєте обличчя, вимкніть розпізнавання по оку. Залиште лише тіло та голову, бо буде стрибати. Це загалом можна мінімізувати, змінивши чутливість, але так само треба робити і на S5 M2X, бо там так само стрибає. Я зараз знімаю на мінімальній чутливості і на мінімальній швидкості. Ну і оновлення прошивки теж потрібні. У S5 2X вони зробили справжнє диво зі стабільністю роботи автофокусу. Що буде у GH7, я навіть думати боюсь. Далі – MEDOK. Майже всі програмні фішки S5 2X у GH7 присутні, і більшість із них працює краще. Є запис на SSD, є SNQ, є сортування режимів, є рамки, є гісторами, є індикатор радар стабілізації, є нічний режим, є V-Log, є лайфкропінг, є фокус-пулінг, є реал-тайм лути. Плюс лайфкропінг, наприклад, налаштовується детальніше, ніж на S5 2X. І мені так заздрісно, бо я розумію, що це навряд чи з'явиться в оновленні прошивки моєї камери, особистої камери. І це бісить. Тут налю трішки дьогтю. Я не всі нюанси роботи камери вивчив досконально, але знаю, що запис на SSD в багатьох режимах доступний виключно у випадку, якщо SSD підключено до спеціального активного карману, як говориться на головному сайті камери. Що це за активний карман, я в душі не знаю. І так, після більш детального купання я взнав очевидну річ, ніяких активних карманів немає, не існує. GH7 просто потребує посиленого живлення, яке може отримати лише через пустушку-адаптер. Фірмову пустушку-адаптер типу DMW-DCC18. І павербанк має бути 27 Вт, 9 Вольт, 3 Ампера. Не 18 Вт, як у мене більшість, наприклад, павербанків. Далі – MEDOK. Звук пишеться краще, ніж у S5 2X. Каналів не 4, а всього один. А з адаптером XLR, котрий новий, ви зможете писати 32-бітне, 4-канальне аудіо прямо в камеру. Тобто вам не потрібно мати окремий рекордер із своїм набором дротів. І так, 32-бітний звук – це дуже круто. Бітність звуку – це як динамічний діапазон картинки. Чим більше біт, тим менше вірогідність, що він зашкалить і втратить інформацію через обмеження формату. Ну і той факт, що підйомний екранчик не заважає мікрофонам. Теж дуже круто. Ложечка дьогтю – вартість XLR-адаптера. 500 баксів. Далі MEDOK. 4К 120 кадрів. У свій час, коли я обирав між FX30 і S5 II, на 4К 120 у FX30 я аж слюни пускав. Але тоді я повірив оглядачу, який казав, що на 4К 120 на FX30 по якості буде не набагато краще за Full HD 120 у Panasonic. Ну бо у Sony під 120 кадрів кроп подвійний. 1,5 плюс 1,62. Виходить суть сенсор MFT. А то навіть більше. Точніше, менше. Ще гірше, ніж MFT. Я не знаю, коли візьму FX30 на огляд. Sony пропонували. Я сказав, не зараз. Бо і так сраця горить. Але я візьму на огляд FX30 100%. Я не знаю, коли це буде, але якщо FX30 якість 4К 120 була б аналогічною, як у 4К 10 120 кадрів у GH7, то під слоумо беріть або FX30, або GH7. На жаль, у S5 2X навіть 180 кадрів у Full HD, особисто у мене, вся зйомка у 180 кадрів, все пішло у смітник. Жоден дубль не був адекватним. Все було занадто шумним. У GH7, боже мій милий, воно. Ложка дьогтю, не у всіх режимах працює автофокус. І от завдяки цьому косяку, а інакше я це не назву, мені легше всього відмовляти себе від GH7, чесно. Кожен раз, коли я беру цю камеру до рук, відкриваю екранчик, користуюся оптикою Leica Elmarit з OIS, і кожен раз, коли я блокую коліщатку налаштування, я хочу взяти цю камеру замість своєї. Але кожен раз, коли я намагаюсь зняти в налаштуваннях, окрім як 5.7К24 або C4K120, я розумію, що ні, не хочу міняти. Автофокус не працює у всіх режимах Slow & Quick, які чомусь підписано як Variable Frame Rate і чомусь немає окремої опції на колесі режимів. І ще один важливий нюанс. Для запису слоумо, тобто 4К 120 кадрів, вам потрібна світлосильна оптика. Бо MFT дуже шумний сенсор, навіть зі спідбустером. І враховуючи, що у GH7 другий рідний ISO V-Log, це 2000, вам потрібна буде
більш відчутно світлосильна оптика, аніж для SP2X, де другий рідний ISO 4000, тобто на стопу більше. І сам сенсор менш шумний. До речі, я буквально тиждень назад взняв, що на фулфрейми є спідбустери з медіум формат. На OLX є один спідбустер за 16 тисяч, він на медіум формат, але це просто вибух у голові. Цю штуку я настільки почав хотіти, що ви собі не уявляєте. Не так сильно, як я почав хотіти багато років назад анаморфну оптику, але я її дуже сильно хочу. Оцей спідбустер. Це плюс стопа на і так світлосильний сенсор. Це ж вибух у голові. Щодо GR7, я частково перекрив проблему занадто темної оптики, збільшивши кут витримки до 270 градусів плюс-мінус. Бо у студії я не роблю різких рухів, де в п'ятикратному сповільненні часу буде помітне неправильне розмиття цього самого руху. Ну і підсумки наступні. Panasonic Lumix GH7 – це бомбезна камера, яка в загальному заліку краща за SP2X. І я навіть не можу назвати недоліки ситуативними. Камера на 98% бездоганна. Бо з коробки вона бездоганна на 90%, але зі спідбустером вона обходитиме SP2X, яка, нагадую, бездоганна на 90% і не більше. Але вона обходить, GH7 обходить SP2X. Втім, оці 2% не просто важливі і не просто мене бісять. Вони мене лякають. Бо якби не зірочка поряд із записом на SSD, зірочка в одному з нюансів на величезній сторінці, веб-сторінці, я б не знав, що мені треба спеціальний адаптер живлення, який коштує досить великі гроші, як половина об'єктива, яким я буду писати ароли. Бо, вибачте, вибір між записом на SSD і записом 4K120 – це не той вибір, який я хочу бачити у камери, яка має замінити S5-2X. Бо я завжди виберу SSD. SSD на стандартному кармані, на стандартному акумуляторі. Ну і так далі, і все у тому ж дусі. Чому у комплекті до цієї камери не йде адаптер, який дозволяє писати на SSD 4K120 кадрів? Чому не підписано, в яких режимах працює автофокус? Чому не пишеться, яка причина відсутності опцій тонкого налаштування стабілізації? Не під мою параною, яка з початком активної фази війни ще більше погіршилась, не під мою параною такі думки думати. І хоч Panasonic Lumix GH7 камера майже у всьому краще за Panasonic Lumix SP2X, я буду триматись очевидних мені речей, ви вже вибачте. І з очевидними мені одразу косяками. У SP2X вони хоча б очевидні. І на цьому у мене, мабуть, все. Це має бути найважчий, найдовший, найскладніший огляд камери, який я коли-небудь робив. Тому я виражаю, по-перше, величезну дякую компанії Panasonic. По-друге, величезну дякую харківському магазину InPhoto за надану допомогу у створенні даного відео. Якщо вам треба мануальні або автофокусні адаптери для об'єктивів мікро 4/3, Nikon, Sony, Canon, або вам треба макролінзи, або світлосильні фікси, або вінтажні об'єктиви, то посилання на магазин і на телеграм-канал будуть у описі під даним відео. Магазин харківський, тому підтримка цим хлопцям буде не зайва. Плюс, завдяки ним я готую огляд на Jupiter 37A і Yongnuo 35 F2C. Тому переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайте, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Ден Блендамен. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!